Ось жених приходить опівночі, блажен раб, якого він знайде не всепущий. Співаємо це ми в страсний тиждень. Ми всі наближаємося до світлого праздника Воскресіння Христа із мертвих. І дійсно кожен із нас з нетерпінням, стрепетом хоче зустріти ту пасхальну ніч. І сьогодні ця пасхальна ніч для нас усіх є таїнственна. Трьохденний померлий Спаситель воскрес із гробу для того, щоб дарувати людині життя вічне. І дійсно, направду, хай милосердний Господь Бог, який вийшов із гробу без нарушення печаті і який визволяє людину із рабства гріха, дарує нам той світлий праздник Воскресіння Христа із мертвих. Відкриймо двері Христу, не біймося прийняти воскреслого Христа у своє серце. І саме хочу привітати вас усі з світлим праздником Воскресіння Христа із мертвих. Хай направду Спаситель Воскреслий обніме нас і дарує нам життя вічне. Гарного всім воскресного дня, гарної Пасхи і смачного яйця. Христос Воскрес! У Воскресіння день! Просвідчуймося цим славним торжеством і один одного обіймімо, промовмо, браття, і тим, хто ненавидить нас, простімо все заради Воскресіння, і так взиваймо: Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Вітаю вас, друзі! Христос воскрес! Та ні, це неправда. Скажіть, що його вкрали учні. Так звучали фейкові новини першого великоднього ранку. Як ми так скажемо? Є свідки, солдати, а ви дайте їм гроші. Так до Пасхи долучилася корупція. Фейкові новини і корупція вимагали заперечити Воскресіння Христове. Але правда перемогла, бо Христос живий. До сьогодні кожен, хто прагне захопити більше, нажитися більше, використовує фейкові новини і використовує корупцію чи замовчування правди. Але Христос живий. Тож вітаю вас, друзі, зі святом світлого Христового Воскресення. Тримайтеся правди, тримайтеся віри в Христа. Він той, котрий живий, і той, котрий споглядає нас, дарує нам сили жити по правді і проголошувати правду. Веселих пасхальних свят! Поздравляємо всіх, які 2 травня будуть відмічати цей замечательний праздник Воскресіння Ісуса Христа. Ісус Христос своїм воскрешенням вернув нам то, що є самим главним в нашому существуванні, биттю тут на в этом измерении, ненавито жизнь. І желаю, щоб эта жизнь, Божа жизнь, она была всегда в нас з нами, щоб ми стремились до того, щоб воскреслий Христос був сильний в нас. Именно этой верой, которая дает и смысл жизни, и счастье этой жизни. Христос воскрес! Як казав апостол Павло в посланні до коринфян, що якщо нема віри справжньої в те, що Христос воскрес, то все даремно. Це такий тест, да? Чи вірить людина в факт воскресіння Христа, чи ні. Ось це тест для кожного з нас, коли ми кажемо ці слова, як ми це розуміємо. Бо Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, а яку смерть Він подолав? Бо люди ж продовжують вмирати, як і раніше будуть вмирати, особливо наш цей час пандемії. І Христос подолав духовну смерть. І приєднатися до цієї перемоги може кожен з нас. Через віру воскреслого Господа Ісуса Христа, через життя по Його заповідям. І якщо тіло спасти не можна, воно буде вмирати, то душа, яка мертва через гріхи наші, вона може воскреснути. І це залежить від кожного з нас. Бог в ці дні дає нам таку надію і таку можливість воскресати духовно і всіх нас. Я до цього закликаю і вітаю з радісним, світлим святом Великодня. Ці ж самими словами: Христос воскресе!